Розведення відкладається. В околицях Петрівського зафіксовано обстріли. Наступна дата невідома. Історична дата. В Україні відзначають 101-ю річницю створення ЗУНРу. І великий російський фаєрвол. Закон про суверенний інтернет набув чинності в РФ. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Двох українських військових поранено на сході минулої доби. Російські окупанти били по позиціях об'єднаних сил з гранатометів різних систем, застосували великокаліберні кулемети. Загалом за добу 15 ворожих атак. У штабі операції також повідомили про втрати найманців. Кілька бойовиків, точне число не називають, загинули в околицях Нової Ласпи на Донеччині. Автомобіль підірвався поблизу їхніх позицій. За жовтень ворог має 33 убитих і 63 поранених. Українські розвідники кажуть, цифра може бути більшою, адже йдеться лише про підтверджені дані. Сьогодні зранку окупанти з гранатометів атакували армійців у передмісті Новогнатівки на Донецькому напрямі і поновили обстріли Луганського. Ну, а тим часом неподалік Золотого 4, четверту добу триває розведення сил. Зо два десятки українських військовиків перемістилися на нові позиції. Подробиці у репортажі Ігоря Левенка. Ранок. Колона автомобілів ОБСЄ прямує до лінії розмежування в районі Золотого. Їдуть спостерігати, як відбувається процес розведення військ. Для преси ж ця ділянка закрита. Командувач ООС запроваджує режим «жовтий». Жорсткі правила – в'їзд та виїзд до зони розведення локалізований. Правоохоронці набули спеціальних повноважень. Можуть забороняти рух транспорту та пішоходів. До порушників застосовувати зброю. За кордони силовиків потрапляють лише місцеві мешканці. Це Ясинувата, Богуславське, Горіхове, Золоте та Катеринівка. Для них КПВВ працює цілодобово. Для того, щоб потрапити на ту територію, підстава – це паспорт, де є реєстрація цих 5 населених пунктів. Все. Українські збройні сили виконують наказ, відходять. Водночас армійці зазначають, становище на передовій на краще не змінилося. На інших ділянках російські найманці обстрілюють наші позиції, до того ж із заборонених калібрів. За минулу добу ворог застосовував повний арсенал забороненої мінськими домовленостями озброєння. А саме 8 разів було зафіксовано обстріл зі 120-го міномета та 39 мін по позиціям поблизу Бахмутської траси з 82-го міномету. Також було застосовано озброєння БМП-1, СПГ. Розведення військ мешканці Золотого сприймають неоднозначно. Чимало підтримують цей захід. Є й такі, що під впливом ворожої пропаганди виправдовують злочини бойовиків. Є Первомайка? Ні, стріляли на нас. Ні, стріляли. Угу. Ну, от я його тут спросите. А хто ж тоді стріляв сюди? Ладно, мы пошли домой. Кто? Ну как не стрелять? Я сейчас с балкона вижу, откуда стреляют. Ну как не стреляют? Что они сказки мне рассказывают? Це пан Володимир. Майже 30 років працює на тутешній шахті. Чоловік певен, довіряти проросійським бойовикам не можна, бо ще в 14-му, незважаючи на Мінськ, вони підступно захопили частину міста. Ситуація не є хороша, оскільки наш волшебний президент, грубо говоря, здає українську землю по великому рахунку. Волонтерка Катерина майже місяць проводила соціологію серед мешканців Золотого 4. Дізнавалася, як люди сприймають відведення військ. Вони не впевнені в своїй безпеці, не впевнені, що держава їх захистить після розведення. І зараз відбулося поблизу Золотого 4 в селі Катеринівка розведення. І ці люди, які проживають в Золотому 4, вже кажуть, що скоро і до нас прийде черга, і ми просто звідси поїдемо. Вони змушені будуть поїхати на 6-му році війни. З Луганської області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Важливу історичну дату відзначає сьогодні Україна. 101 рік від дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Чому більшість громадян це свято прирівнює до Дня Незалежності та яким чином тогочасні події пов'язані з сьогоденням нашої держави? Про це все розкаже Жанна Дучак.
Саме в цій будівлі протягом січня по червень 1919 року розміщувався державний секретаріат. Сьогодні ми б назвали це Кабінет міністрів Західноукраїнської Народної Республіки. Саме тут були прийняті важливі доленосні рішення, перші законодавчі ініціативи. Власний уряд, армія, закони і навіть тимчасова конституція. Західноукраїнська Народна Республіка мала всі атрибути державності. Становлення її почалося зі збройного повстання, відомого в історії як листопадовий зрив. Тоді, 1918-го, у ніч проти 1 листопада українці ввійшли в Львівську ратушу і підняли над нею синьо-жовтий прапор. ЗУНР стала одним із перших державних утворень, що виникли після розвалу Австро-Угорської імперії. Українство було розділено між двох імперій, Австро-Угорською і Російською, які будь-які національні прояви здушували, придушували, ліквідовували. І це у цьому і полягає найбільше значення цього листопадового зриву, це прагнення, цей порив українства до створення власної держави. Щоб відзначити 101-ю річницю створення ЗУНР, в Івано-Франківську зібралися сотні містян. Вони пройшлися центральними вулицями. Розповідають, для них сьогоднішній день – велике свято. Не менш важливе, ніж День Незалежності. Це була перша спроба Незалежності України. І шкода, що не втримались, що так було тимчасово. Але це був початок, який продовжується до сьогоднішнього дня – боротьби за незалежність. Те, що відбувається на Сході, це вказує, що нам ще треба боротися і боротися. Жителі Івано-Франківська впевнені, між тогочасними і теперішніми подіями багато схожого. Тож важливо не тільки пам'ятати і знати свою історію, а й навчитися робити висновки. В Перемишлі, наприклад, мали зірвані бути мости, стратегічні мости, які ми з'єднали тодішню Польщу з Україною. Коли українська влада пішла на перемир'я, мости не були взірвані, польські війська війшли прямим ходом на Львів і заглушили це повстання. І зараз є така ж сама аналогія. Ми йдемо на перемир'я. Ми відступаємо, і є побоювання в суспільство, в держави і в громадян, що, можливо, не буде того перемир'я, не буде того миру, якщо ми відступимо. Пам'ятаючи уроки історії, завдання сьогоднішнього покоління – не припуститися тих самих помилок. І пам'ятати, що перемога України залежить насамперед від внутрішньодержавної єдності. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Розведення сил у Петрівському заплановане на 4 листопада, перенесене у зв'язку з обстрілами російськими найманцями позицій об'єднаних сил. Про це повідомив міністр оборони Андрій Загороднюк. За його словами, ворожі обстріли були зафіксовані 30 жовтня, і наступна дата розведення військ наразі невідома. Масштабні бойові стрільби з ракетних комплексів тривають на півдні країни. Військовики управляються на полігоні Ягорлик, це на Херсонщині. Першого дня навчань здійснили понад 20 пусків із різноманітних ракетних установок, били по наземних, повітряних, надводних цілях. Вишкіл триватиме до понеділка. Повітряний та морський простір у районі проведення бойових стрільб закрито. Без депутатських зарплат і спеціальних виплат. Від сьогодні набув чинності закон про санкції проти нардепів-прогульників. Згідно з ним, якщо протягом місяця народний обранець пропустить понад 30% пленарних засідань або більш як половину зібрань у комітеті, нардепові не виплатять кошти, передбачені на виконання ним депутатських обов'язків. До того ж, зарплату депутат може отримати лише за участі у 70% голосувань парламенту. Якщо не прийшов на роботу, це прогул. Прогул – це не виплата зарплати і можливість звільнення. Тому я тут не бачу проблем. Єдине, що дійсно питання натискання кнопки голосування – це може бути дискусійним питанням. Але я думаю, і це до цього просто треба звикнути, що тепер по кожному питанню треба точно голосувати. Нас абсолютно не влаштовує, як зараз працює Рада. Нічого абсолютно не вирішується для поліпшення життя людей. Не приймаються закони, які зменшують тарифи, не приймаються зміни до бюджету, які б збільшували соціальні стандарти. Нічого цього не відбувається. «Нафтогаз» різко підвищив ціну на блакитне паливо для промисловості. Порівняно із жовтним, майже на 20% – до 6,5 тисяч гривень за кубометр. Серед причин чергового покращення, себто здорожчання, у компанії традиційно назвали зростання ціни на газ на європейському ринку, звідки Україна імпортує блакитне паливо.
Ціни газу на європейських хабах із постачанням у листопаді перевищують поточні майже наполовину, заявили у «Нафтогазі». Вакцини від дифтерії в Україні вистачає. Держава закупила і передала всім областям достатню кількість препаратів. Про це повідомила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. За її словами, в Україні офіційно зареєстровано 21 випадок захворювання на дифтерію. Медики пов'язують спалах недуги із низьким рівнем вакцинації населення. Найгірша ситуація у Закарпатській, Луганській, Одеській, Харківській та Чернігівській областях. Там щеплення зробили менше як половина місцевих жителів. На сьогодні громадяни України мають звертатися до свого сімейного лікаря для того, щоб вакцинувати дітей згідно календаря щеплень і дорослі, ті, котрі мають кожні 10 років ревакцинуватися. Вакцин є достатньо і для дітей 2 мільйони, і 5 мільйонів для дорослого населення. Станом на кінець жовтня в Україні знаходиться 189 флаконів сироватки, які рівномірно розподілені по всій території України. Говорячи про місто Київ, було запитання. В місті Києві на даний момент знаходиться 5 флаконів сироватки. Продовжуємо випуск. Мешканці двох київських хрущовок стали заручниками війни за підприємство, на балансі якого і перебувають будинки. Попри регулярну оплату комунальних послуг, понад 100 квартир відключили від гарячого водопостачання та опалення. Куди поділося сплачене за комірне та хто врятує мешканців від холоду, дізнавалася Ольга Клюєва. Я сиджу і плачу, чесно. Перевіряти, чи теплі батареї – марна справа. Жителів двох будинків на столичній Татарці попередили, що опалення вмикати не будуть. Уже, бачите, пролітає перший сніг. І ми не знаємо, коли. Може, цієї ночі покриється все снігом. Значить, морози почнуться, почнеться замерзання тепломережі, бувшої тепломережі, водопроводу. Та скаржитись нема куди. Експериментальний механічний завод, якому належать хрущівки, переходить з рук в руки. І нові господарі від проблемних будинків просто відмахуються. Ми тут, в центрі міста, живемо, і ми не кияни. Ми якісь кріпосні експериментального механічного заводу. Холодна аварійна бойлерна та прогнилі труби, які не ремонтували десятиліттями. Вимагати від теплоенерго включити опалення неможливо, адже будинки належать підприємству. Саме на його рахунки мешканці регулярно платили за комуналку. Звідки взявся борг за тепло і куди ділися сплачені гроші, їм ніхто не пояснює. Куди ділись 920 тисяч, які ми платили за отоплення? От пусть між собою два хазяїна, так називаємо, розберуться і скажуть нам. Да. Столичні комунальні служби також не можуть взяти будинки на баланс, адже вони належать підприємству. Теплопостачальники відмовляються увімкнути тепло за борги, адже завод відмовляється їх сплачувати. Більше 300 чоловік – заложники ситуації. Мешканці бояться не дочекатися тепла і скуповують електронагрівачі. Що буде, коли понад 100 квартир, будинків зі старою проводкою, їх увімкнуть, уявити неважко. Мережа не витримає. Ми розуміємо, що чого, яке слідує продовження, що це може. Звісно, пожару може привести. Ми не змогли зв'язатися з жодним представником заводу-боржника. Телефони не відповідають, за юридичною адресою офіс відсутній. Керівник заводу одного разу вийшов з мешканцями на зв'язок в інтернеті і оголосив свій вирок. Я каждый месяц исправно плачу, и в итоге вот что я получаю. На этой прекрасной ноте разрешите откланяться. Еще раз акцентирую внимание, тепла не будет. Це було останнє повідомлення, яке керівник підприємства відправив мешканцям у групу в соцмережі. Люди у розпачі і не знають, де і в кого тепер шукати допомоги. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». Конфлікт на релігійному ґрунті точиться в одному з сіл на Рівненщині. Священника УПЦ виживають із села. За словами настоятеля Свято-Миколаївського храму, роблять це місцеві активісти. Вони забрали церкву, а тепер взялися за дім священника. Докладніше в сюжеті. Це Свято-Миколаївська церква. До неї ходять жителі двох сіл – Півче і Суйми. Десятиліттями тут богослужіння проводили священики Української православної церкви. Та з травня за святиню точиться справжня битва. Конфліктують прихильники канонічної віри і новоствореної громади ПЦУ. У нас було домовлено, що храм опечатується до рішення суду. Після цього зразу вони залізли в храм з тим проникненням, що висвердили замоки, бо там внутрішній замок був. І далі наружні вони також зрізали.
Ані священник, ані віряни УПЦ у місцеву церкву нині потрапити не можуть. Там щоденно чергують представники ПЦУ. Ми хотіли зробити компроміс, щоб нам віддали батюшкову хату, бо є дві хати. Одна, де батюшка нажив би, і друга хата, яку б ми могли б собі обустроїти під церкву. Поки що ніхто в її не живе. Віряни УПЦ змушені облаштувати домовий храм у наметі. Там і моляться вже півроку. Старенькі аналойчики були, ми їх почистили, обновили. І підсвічники. Повна служба йде поки що. Як буде мороз, не знаємо, як буде. Намет розташований на подвір'ї священника. Тут же церковний будинок. У ньому проживає сам Михайло Дем'янчук, його дружина та 7-річний син Миколка. Та цю хату тиждень тому відрізали від електропостачання. Для дитини то сказалося на психіці того, що каже, мама, як я висвітлю? Я кажу, нічого не бачу при світі. Дай мені світло, хочу гратися, я не бачу іграшок. Що тої свічечки? Ой. За електроенергію родина священика платила справно. Світло вимкнули, щоб виселити з хати, переконаний протоєрей Михайло Дем'янчук. У такий спосіб у Півчому хочуть припинити богослужбову діяльність громади УПЦ. Я йому 28 вересня оцю Михаїлу, матусі Таїсії, я особисто написала листи, в якому попереджували, що в місячний термін, щоб він покинув цей будинок. Зустрівся з активістами громади ПЦУ, і була така домовленість, напишуть заяву про те, щоб повторно включити електроенергію, і священик написав якби таку свою письмову гарантію про те, що він до 25 січня цей будинок залишить. Поки що конфлікт залагодити не вдалося. У будинку світла немає і досі. Як жити тут далі, родина священика не знає. А попереду холодна зима. Вікторія Волкова, Олексій Гребінка, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Ну і далі ще трохи комунального пекла. У Кропивницькому жителі одного з мікрорайонів вже 2 тижні без води. Люди, як можуть, пристосовуються до спартанських умов і бережуть кожну краплю води. Усе через регулярні прориви водогону. І хоча труби там латали, вже кілька разів вода в кранах зникає знову і знову. Докладніше, мої колеги. Ні помитися, ні попрати. Воду як найдорожчий скарб бережуть і економлять жителі мікрорайону Велика Балка в Кропивницькому. Рятує лише криниця, що є у сусідів. Ось в каструлях набрана, тому що води нема. Звісно, туалет не сходиш, добре, що ми живемо в частному секторі, що можна на вулицю сходити. Ванну набираємо, гріємося в каструлечках, набираємо геть чуть-чуть. Так от. І так уже 2 тижні, розповідають жителі мікрорайону, і навіть більше. Водогін тут прориває регулярно, тому вода розмиває дорогу на вулиці. 29-го, по-моєму, з сентября в нас бігла вода, неділі дві вона бігла. Поки в мерію не позвонили, ніхто до нас не приїхав. Водоканал нам сказав, що ця вода вся, яка біжить, це у нас уложено в наш тариф, це ми оплачуємо. Ну, потім устранили, і от знову вже, я не пам'ятаю, з якого числа, знову вода біжить. Знову це кожен рік. Ну, нам ніхто, ні щебня не привіз, нічого сюди не дали для того, щоб устранити дорогу зробити. У водоканалі пояснюють, ліквідовувати прорив уже почали. Просто до того була черга. На даний момент ми розкапуємо ділянку водопроводу і будемо міняти ділянку. На пластик, да. Сьогодні буде вечором вода у людей. Комунальники пояснюють, прориває тут регулярно через близьке розташування труб до вигрібних ям. А лагодити капітально поки що не планують. Тож місцевим жителям доводиться тільки сподіватися, що цей ремонт протримається до наступного року. Ксенія Барвіненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький. Надалі про події в решті світу. Туреччина звинуватила Францію у спробах створення терористичної держави в Сирії. Заява пролунала від турецького МЗС у відповідь на нещодавню резолюцію французького парламенту. 2 дні тому Національні збори Франції схвалили документ, який засуджує проведення Туреччиною операції «Джерело миру» на північному сході Сирії та висловили підтримку курдським повстанцям. Ну а минулого тижня французький сенат затвердив проєкт резолюції, що закликає припинити турецькі воєнні операції в Сирії. ІДІЛ обрав нового лідера замість ліквідованого Аль-Багдаді. Ним став Абу Ібрагім Аль-Хашимі Аль-Курайші. Його неабияк цінують серед ісламістів, і він запевняє, що є родичем пророка Мухаммеда.
Нагадаю, 27 жовтня Дональд Трамп заявив про знищення очільника ісламської держави Абу Бакра Аль-Багдаді під час рейду американських підрозділів у сирійському Ідлібі. В ІДІЛ пообіцяли помститися Сполученим Штатам за смерть свого лідера. Палата представників американського конгресу підтримала початок процедури імпічменту Трампа. За проголосували 232 конгресмени. Тепер 6 комітетів почнуть розслідування у так званій «українській справі». У конгресі наголосили, що про відсторонення очільника Білого Дому від влади поки що не йдеться. Нині лише розпочнуть офіційні допити, які, до речі, будуть публічними. Президент США Дональд Трамп назвав це найбільшим в історії полюванням на відьом. Президент не зробив нічого поганого, і демократи це знають. Ненсі Пелосі і неврівноважена одержимість демократів цією незаконною процедурою імпічменту не шкодять президенту Трампу. Вони шкодять американському народу. Замість того, щоб зосередитися на актуальних питаннях, які впливають на реальні сім'ї, демократи вважають за краще щодня витрачати час на сфабрикований імпічмент, відверто упереджену спробу знищити президента. Устиг американський президент розкритикувати і угоду Бориса Джонсона з ЄС щодо Брекзиту. На думку Трампа, домовленість обмежить можливості Сполучених Штатів торгувати з Великою Британією в майбутньому. Натомість самого Джонсона Трамп назвав правильним хлопцем для цих часів. Ну, а його суперника, лідера лейбористів Джеремі Корбіна, дуже поганим прем'єром. Корбін у відповідь звинуватив американського президента у намаганні втрутитися в британські вибори 12 грудня. У разі перемоги на цих виборах Корбін пообіцяв провести ще один референдум щодо Брекзиту, а от Джонсон, навпаки, вийти з ЄС якомога швидше. Тим часом букмекери та опитані соціологами громадяни вважають, що перемогу на парламентських виборах здобуде консервативна партія Джонсона. Щорічна міжнародна кліматична конференція відбудеться не в Чилі. Напередодні офіційний Сантьяго відмовився від проведення форуму, послався на необхідність приборкати масштабні протести. Ті не вщухають із середини жовтня і відтоді перетворилися на безлад. Натовп навіть зруйнував кілька станцій метро у Сантьяго. Також протестувальники підпалювали будівлі і транспорт. І загальна сума збитків може сягати аж майже 2 мільярдів доларів. У Держдепі США заявили, мають докази того, що протест настрої в Чилі через соцмережі розпалюють кремлівські тролі, спотворюючи об'єктивну картину. Ну а щодо кліматичної конференції, її можуть провести у Мадриді. Закритий інтернет або менше знаєш, міцніше спиш. У Росії набув чинності закон про суверенний рунет. Простіше кажучи, акт про ізоляцію російського сегменту від всесвітньої мережі в разі вимоги з боку Кремля. Закон зобов'язує провайдерів встановлювати обладнання Роскомнагляду, яке дозволить державному регулятору здійснювати централізоване управління мережею та блокувати заборонені у Федерації сайти. Закон про безпечний рунет Держдума Росії ухвалила 12 лютого у першому читанні. Після цього країною прокотилася хвиля протестів. Найбільша демонстрація проти закритого інтернету відбулася у Москві. На вулиці вийшли 15 тисяч людей. Дипломатичні представництва Ізраїлю відновили роботу по всьому світу після страйку. Про це йдеться в заяві ізраїльського посольства в Україні, а також на сайтах ізраїльських дипустанов в інших державах. Усі вони припинили роботу 30 жовтня. Дипломати і військові аташе оголосили страйк через тривалу суперечку з Мінфіном країни стосовно виплат ізраїльським представникам країни за кордону. Вони призначені для покриття широкого спектра витрат від проведення заходів у резиденції посла до транспортних. Експеримент «Марсонафт». У Празі інженери та агрономи вирощують овочі та їстивні трави в екстремальних умовах методом аеропоніки у повітрі, без ґрунту і з мінімальним використанням води. Ідея в тому, щоб отримувати рослинну їжу на борту космічного корабля, який прямуватиме до Марса. Грядки розташовані вертикально, це для економії місця. Перший врожай салату, м'яти, базиліку, редису та гірчиці вже виростили. Його продегустували добровольці. Ну, а на черзі полуниця. У лабораторії аеропоніки створені спеціальні умови і освітлення. Завдяки додаванню живильного розчину рослини досягають правильного дорослого розміру. Смак чудовий, адже ми вирощуємо їх у контрольованому середовищі і забезпечуємо унікальними поживними речовинами.
Ну і це всі повідомлення випуску. Я нагадаю, що рівно о 20-й на вас чекатимуть подробиці тижня. Не пропустіть, а я прощаюся з вами рівно на тиждень. На все добре.